Вітаємо вас. Дякую, що лишаєтеся з нами, з телеканалом ТВАЙ, бо тема у нас зараз мега важлива. Ми говоримо про те, як заборонити представникам держави-агресора фінансувати, отже, впливати на українські мас-медіа. Сьогодні мої гості – це Андрій Іллєнко, народний депутат від ВО «Свобода». Дякую вам, що прийшли. Григорій Шверк, заступник голови Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Вітаю вас, Григорію. Дякую. Отже, в ці дні, вчора і завтра, будуть розглядатися в парламенті медійні законопроекти. Вони різні, але ми будемо говорити і про один, і про другий. Отже, вчора провалив парламент законопроект Вікторії Сюмар. Андрій Левус від Народного фронту, народний депутат, каже, що цей законопроект надавав реальний інструментарій Нацради з питань телерадіомовлення для протистояння російській інформаційній агресії. Андрій Левус вважає, що те, що парламент провалив голосування, а саме не голосували радикальна партія Ляшка, частина «Батьківщини» і частина «Самопомічі», він вважає, що це вплив російського лобі, це олігархічного лобі вплив, і тому, власне, цей проект провалений. Як ви думаєте, Андрію, яка ваша думка, чому не проголосували за проект Вікторії Сюмар? Я хочу сказати, що я голосував, і наші свободівські голоси були за. Я вважаю, що тут є два аспекти. Перший аспект – це суто російський вплив. Тобто Росії невигідно, якщо Україна дійсно почне захищати свій інформаційний простір дієво, не тільки гаслами, але і конкретними законодавчими кроками для того, щоб дати певні повноваження конкретним органам реалізувати українську інформаційну політику. Бо в нас уже навіть ціле міністерство інформаційної політики є, але навіть елементарні речі сьогодні відсутні. А що стосовно другого, то теж треба називати речі своїми іменами. Є певне медіа-олігархічне лобі, я його так назву, яким взагалі не вигідно, коли їх діяльність хоча б трошки збільшується регуляція їхньої діяльності. Mm-hmm. Тобто, очевидно, тут треба просто говорити про те, що, на жаль, але цей парламент, він такий самий олігархічний, як і минулий парламент, як і будь-які інші парламенти в Україні. Гасла змінилися, пафос збільшився. Не голосували якраз ті, хто на гаслах антиолігархічних, а саме партія Ляшка, прийшла до влади. Я хочу запитати Григорія, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього законопроекту Вікторії Сюмар? Каже, що він надавав вам повноваження. Цілком підтримую пана Андрія в цьому питанні. Угу. Це був законопроект, який запропонований був комітету з боку Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Я декілька слів, може російською мовою скажу, щоб більш емоційно. Це. Ми воюємо не тільки оружієм. З нами вже багато роки воюють і на інформаційному полі. Причому кількість ранених в голову в цій війні ісчисляється сотнями тисяч людей. Причому це такі ранення, які лечаться ще з більшим трудом, ніж бойові рани. Да? Тому мені здається, що не дати нам сьогодні інструмента хоч як-то протистояти нашому противнику в этой войне, это какое-то странное решение. Я госчиновник, я не хочу оценивать там, какое влияние на кого там было, это скорее там политические заявления, но факт остается фактом. Почему у Литвы, которая не принимает участие в боевых действиях, есть у аналогичного нам регулятора право приостановить вещание того или иного канала на 3 месяца, даже без решения суда, и они за нас это делают. Литва уже принимала решение о приостановке вещания РТР «Планета», потому что те неправильно освещают события в Украине. А у нас, у украинского регулятора, такой возможности нет. Мы согласились, хорошо, не по нашему решению, если вы этого боитесь. Дайте нам возможность обратиться в суд, и по решению суда в короткой процедуре за 3 дня такое решение может быть принято, и вещание канала остановлено. Угу. Почему-то 191 голос. Да. Вот... Нам закидають з різних боків, ви мало працюєте з точки зору захисту інформаційного простору. А коли ми кажемо, у нас є проблеми з повноваженнями, надайте нам додаткові 191 голос. Ми зараз про це ще поговоримо, та, про аргументи власне, ваших візаві, про свободу, про те, що це порушення демократії. Все, ми ще поговоримо. Але я просто хочу відразу продовжити розмову про завтрашній законопроект, який буде завтра розглядатися. Ще один медійний законопроект. Номер його 1768. Він називається «Про внесення змін до закону України про телебачення і радіомовлення, про заборону участі резидентів держави-агресора в статутному капіталі вітчизняних телерадіокомпаній».
Я хочу дати пряму мову Сергія Висоцького. Це один з авторів цього законопроекту. Будь ласка, ось що каже Сергій Висоцький, Народний фронт, про даний медійний законопроект. Трибуни нам говорят о том, воюйте против российских каналов, не воюйте против украинских каналов. Воевать нужно против всех проявлений агрессора в нашем информационном пространстве. Ни для кого не секрет, что российские СМИ, российские компании, российские юридические лица и олигархи через свои офшоры, через своих доверенных лиц, через своих так называемых украинских партнеров, которыми являются просто предателями нашего государства, владеют долями в украинских СМИ. Отже, що цікаво? Цікаво, що цей законопроект був зареєстрований, якщо ви, може, Андрію, пам'ятаєте, 15 січня. 27 січня його так і не поставили, тобто його не винесли на голосування, так? Не був включений до порядку денного. Депутат від блоку Петра Порошенка, наш колега, журналіст Вадим Денисенко, казав, що це, власне, через те, що оце олігархічне лобі телеканалу «Інтер» у Верховній Раді заважало поставити, внести це до порядку денного. Інший депутат від блоку Петра Порошенка, радник президента Микола Томенко, сказав таким чином, він захищав телеканал «Інтер», і він сказав ось що, будь ласка, пряма мова, Микола Томенко. Є претензії в мене до всіх каналів і до вас в тому числі, але я не вважаю, що, скажімо, це є підставою забрати ліцензію і перестати, щоб «Інтер» виходив ефір. Значить, треба діяти в інший спосіб. Треба працювати з каналами, щоб зміст ставав більш якісніший, а не те, не придумати, як закривати. Закривати – це найпростіший варіант, а ще й незаконний шлях. Тому я думаю, те, що сьогодні навіть не включили до порядку денного, всі зрозуміли, що це замовлення. І якщо ви хочете навести порядок, значить, треба сідати з медіаекспертами, сідати з фахівцями і думати, як покращувати інформаційний простір. От поки з часу реєстрації цього законопроекту, який буде завтра розглядатися, до завтрашнього дня прийшов час, і за цей час оці 29% російська частка, так, в капіталі «Інтера» була продана росіянами Дмитру Фірташу і Льовочкіну, ну, компаніям, які з ними асоційовані. Чи ви вважаєте, що це навмисно була ця затяжка часу для того, щоб наші олігархи встигли викупити російську частку? Андрій? Я думаю, що це цілком можливо. Знаєте, я думаю, тут от багато глядачів, напевно, дуже здивовані, чому навіть представники, здавалося б, одної фракції політичної мають інколи протилежну позицію з таких, здавалося б, простих питань. А вся правда в тому, що от є оця от зовнішня оболонка парламенту, коли є фракції, є політичні групи, а є зовсім інша. І реальна розстановка сил в парламенті, вона не пов'язана з тим, хто в якій фракції. Там є лобі певне в таких-то фракціях, і вони тримаються реально як єдина група, працюють як єдина команда. Може бути в різних фракціях, але вони лобіюють одну, наприклад, певну олігархічну групу. А інша олігархічна група має своїх представників трошечки тут, трошечки тут, трошечки тут. І вони теж працюють як одна команда. А ці політичні бренди, це просто, ну, на виборах же ж треба якось в парламент заходити. Ну, не будуть вони відверто говорити, чим вони хочуть займатися. Їм треба якісь гасла, чимось один від одного відрізнятися і так далі. Я, звичайно, дуже грубо кажу, але десь так воно і є. Насправді, якщо ми подивимося, коли навіть в рамках одних фракцій протилежні думки. Тому тут, я думаю, що насправді ми дійсно маємо зрозуміти. Всі ці заяви про те, що ми там боремося, значить, з агресією, визнаємо агресію, все дуже добре. Але за заявами мають йти конкретні кроки. Давайте ми почнемо ці конкретні кроки реалізовувати і в медіасфері, і в економічній сфері, і в політичній, і в дипломатичній. Бо сьогодні виглядає так, що з одного боку, коли треба владі, вона каже, у нас війна, і тому у нас не робляться реформи, бо війна, як же ж тут зробиш? Хоча в історії зазвичай навпаки. Війна, наприклад, американці чомусь, вони одночасно воювали за свою незалежність, одночасно робили реформи, їм якось все вдавалося. Чи там французи, коли вони революцію робили і так далі, якось це все у них разом. У нас ні, у нас якщо війна, ніяких реформ. Але з іншого боку, коли треба виправдати якісь, наприклад, кроки, от такі, от, що давайте ми не будемо навпаки вживати жодних рішучих кроків, то тут нам, до речі, от, дуже часто починають говорити, що так у нас же ж не війна, у нас же ж тільки антитерористична операція, у нас там не це ми не з Росією, це ми з терористами там якимись своїми і так далі. Тобто тут от відсутність політичної волі дуже часто є реально гальмом, який не дає приймати ці речі. Ми про це ще теж поговоримо. Хочу повернутися до телеканалу «Інтер». У мене питання до Григорія Шверка. Пригадую,
пригадуєте, у вас було засідання спеціальне Нацради з після того скандалу з показом персони нон-грата Кобзона та інших в «Голубом огоньке», та в новорічну ніч. Так, і от тоді ви бачили позицію телеканалу «Інтер». Скажіть, будь ласка, от як ви тепер ставитеся до того, що ця частка російська перейшла до українських власників? Тепер канал став проукраїнський, позиція менеджерів зміниться чи ні? Що ви думаєте? Ну, давайте. С моей точки зрения, влияние тех или иных сил, вне зависимости от наличия их денег в уставном капитале или присутствия, оно все равно осуществляется. Поэтому изменение там, состава акционеров в конкретной телерадиоорганизации, на самом деле это проблемы владельцев этой телерадиоорганизации. Они решили как-то поменять эти доли, они имеют на это право. С точки зрения того, специально это делалось, либо не специально, тут я бы так сказал. У закона длинная история. Да? Первое чтение, обсуждение, второе чтение. Я не думаю, что это специально держалось, потому что тема «изменить акционеров» она там достаточно несложная, короткая. Да? Поэтому вот тут бы я не искал каких-то подводных каких-то течений. Но и по поводу самого закона вернусь к нему и проявлю такую проблему. Да? На сегодняшний день у Нацсовета по телевидению и радиовещанию нет юридических возможностей реально узнать, кто является окончательным бенефициаром той или иной телерадиоорганизации. Тобто, це значить, що ви не знаєте ще, яка частка, в яких медіа є російська? Совершенно верно. И более того, когда мы обращаемся, к нам приходят руководители канала, мы спрашиваем, говорят, ребят, а кто у вас владелец? И генеральные директора начинают говорить какие-то слова. Вы знаете, а я его никогда не видел. Со мной там общались какие-то представители. И таким образом они пытаются... Вот на прямые вопросы о том, кто является вашим владельцем, редкие люди отвечают. Какие-то каналы показывают. Вот у нас доля такая-то. Да? Вот одно физическое лицо, другое физическое лицо. Вот юридическое лицо. У того юридическое. Такие-то владельцы. Mm-hmm. Какие-то каналы самостоятельно такую информацию предоставляют. Но юридических возможностей у нас запросить или затребовать так, чтобы они нам предоставили, сегодня нет. Потому что при подаче заявления я вычеркну перелік документів, які надаються. І ми не маємо можливості запитати ще щось. Так. Тому цей законопроект, оцей 1768, він передбачає? Оцей закон передбачає можливість, щоб з'ясувати, чи є там частка владіння держави-агресора. То ми маємо можливість запитати документи і достеменно розуміти, хто є кінцевим власником того чи іншого каналу. Які вам ще повноваження? Які ще у вам каральні функції потрібно мати? Я не побоюсь цього слова. В Нацраді, які би ви ще, які ще функції ви потребуєте? Не дуже мені подобається слово «каральні», але важелі впливу, я так казав. Добре, давайте замаскуємо. Важелі впливу. Ми пропонували, і Вікторія Сюмар у своєму законі це відобразила, систему, гнучку систему штрафів, яку б ми могли накладати на порушників, щоб вони там розуміли, що не все можна. Так? Зараз закон каже попередження, штраф, потім ми маємо звернутися до суду, щоб анулювати ліцензію. Наразі про штраф жоден закон нічого не каже. Тому у нас нема можливості штраф застосувати. І коли ми даємо попередження, одну, друге, третє, потім йдемо в суд, щоб відібрати ліцензію, суддя каже, хлопці, а ви ж законом потрібні, треба штраф накласти, ви не наклали. І тому у нас немає юридичної можливості забрати ліцензію сьогодні. І ми кажемо, дайте нам систему штрафів, от вона у законі прописана, вона зрозуміла, проста, не дуже обтяжлива для телерадіопростору. 191 голос. Ну, сподіваємося, що завтра буде цифру більше. Запам'ятаю. Давайте будемо завтра сподіватися, що більше дадуть голосів. По тому закону, який надає нам можливість реально розуміти, хто власники телерадіоорганізацій, ми дуже його підтримуємо. Але є проблема, що, ну, як я розумію, документи теж можна ж зробити, скажімо, на Кіпрі будь-які. Так, тому, от, власне, ще одна є питання. Останнє прізвище, яке звучить, це я. І багато людей зараз приходять, кажуть, це моє. І навіть документи приносять. Це моє. Зрозуміло. Але справа ж в ментальності, дійсно, не в тому, хто формально власник. От, Андрію, дивіться,
власник може бути українець чи топ-менеджер українець, але є думка керівника медіахолдингу Віктора Пінчука Starlight Media Володимира Бородянського про те, що вони зшивають країну. Ви чули цю думку? Він каже, що в Україні є дві ідентичності – українська і пострадянська. І ми повинні, це такі соціокультурні два типи, і тому ми одним повинні показувати про Сталіна, та, ну, так грубо кажучи, та, це не буквальна цитата, а іншим – про українське. І таким чином ми зшиваємо країну. Якщо топ-менеджери каналів так, вважають так, то яка різниця, хто власник? Андрію, як це регулювати? Я насправді дійсно, я вважаю, що головне – це контент. Тобто, що в результаті показується там, так? І саме по контенту має бути і реакція відповідно державних органів щодо певних санкцій і так далі. Якщо ми говоримо про цю теорію, про те, що є дві ідентичності, і треба рівномірно якби акцентувати і розподіляти контент для цих двох ідентичностей, то ми маємо розуміти, що війна в Україні ніколи не закінчиться. Ми не вийдемо з цього. Не вийде. Так. Буде далі відбуватися дестабільність. Ми не будемо знати, куди ми йдемо. Ми будемо виховувати одну половину країни в одному дусі, іншу в іншому. І це насправді жахливі речі. Має бути об'єднуючі цінності. І очевидно, що це мають бути цінності українські, ніякі інші, тому що це українська держава. Вона не пострадянська, не малоросійська, а українська. Що ви зробите з топ-менеджерами, які думають інакше, які вважають, що за Сталіна, за Родину – це прекрасне ностальгійне кіно? Ну, дивіться, тут має працювати доволі чітка система державного, ну, скажімо, я назву це так, контролю над інформаційним простором. І, наприклад, якщо ми говоримо про законопроект вчора провалений, він давав певний механізм, конкретне застосування санкцій, якщо порушення йде. Так само ми, в принципі, маємо застосовувати і нині чинне законодавство. Достатньо широка правова база, навіть нинішня, дає можливість притягувати до відповідальності. На мій погляд, має бути чотири критерії, якщо ми говоримо про контент. От я назву ці чотири критерії, які я вважаю абсолютно вичерпними. Перше, це якщо цей якби продукт, створений людьми, які безпосередньо робили заяви публічні про, наприклад, підтримку війни, окупації в Україні. Друге, якщо в цьому продукті є відверта зневага, ненависть до українців, української мови, української там державності, заперечення і так далі. Третє, якщо там відверто перекручується історія, українці показуються брехливо, в абсолютно негативному сенсі, їм приписуються речі, яких вони не робили, злочини і так далі. І, значить, і четверте, якщо три критерії назвав, четвертий зараз згадаю, скажу. Угу. От навіть то, що я оці три назвав, це цілком достатньо для того, щоб, ну скажімо так, контролювати, щоб не було антиукраїнської пропаганди. У нас лишається буквально півтори хвилини. Я ще хочу встигнути дати думку відомого тележурналіста Юрія Макарова, який каже, що під час війни треба зважуватися і мати рішучість діяти екстраординарно. Будь ласка. Я довгий час був прибічником концепції, що невидима рука ринку все відрегулює, усе справедливо вирішить і буде нам щастя. Практика показує, що, по-перше, невидима рука не діє. По-друге, ринку немає. А по-третє, війна. Звісно, що є і будуть голоси про порушення свободи слова. Особливо зворушливим мені це здається від імені Інтера. Але війна є війна, і на війні потрібні екстраординарні заходи. Я вважаю, що в день бомбардування Ковентрі Фелькішер Беобахтер, щоденна газета, орган нацистської партії в Німеччині, не може продаватися у лондонських крамницях. Тим паче, що проникнення в Україну російського медіабізнесу, російського шоу-бізнесу та російського телевізійного бізнесу відбувалося аж ніяк не ринковими шляхами, і їх треба перекривати неринковими методами. 20 секунд до кінця. Як балансувати між свободою, демократією і реаліями війни? Ну, я вважаю, що закони потрібно змінювати, бо вони писалися на мирний час. І з цього приводу і були ці законопроекти, про які я хочу трохи захистити Володю Бородянського. Він не казав про Сталіна. Він казав, що країна дещо різниця, і зшивати країну потрібно. Про це я з ним згоден, так? Тому
Потрібно бути виваженим в контексті. В цьому я згоден з паном Андрієм. Але потрібно бути критерії. рішучим в час війни. Андрій Ілленко, народний депутат ВО «Свобода», дякую вам. Григорій Шверк, заступник голови Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Дякую, друзі, що приєдналися до такої важливої розмови. Дякую усім, хто лишається з ТВА. Побачимося за кілька годин. Ну, говорити про те, чи США наважаться надати нам, українцям, летальну зброю. Дякую вам.